Будівельники пропонують клеїти мінвату на цеглу без штукатурки, занесенням клею по всій поверхні вати. Які каверзи? Це фасад вентканалу. Це фасад вентканалу, якщо буде трохи нерівний, все одно непомітно. Ну, тоді не партись. Тобто, якщо це фасад не головний, де може бути криві стіни, не треба паритися. Ось, в нас вже є вебінар, де я відповідав на схоже питання і причини, чому треба штукатурити фасад. Але в вашому випадку це не є обов'язковим. Слідкуйте за тим, щоб фінішна шпаклівка була не більше 5 мм під оздоблення. Інакше мінвата буде переволожуватися. Зрозуміло? Тобто, якщо вони будуть клеїти під гребенку, слідкуйте, щоб шпакльовка була невеликої товщини.